Розділ 4. Світло небесної книги. Коран, головна, священна книга ісламу, однієї з найпоширеніших релігій світу, у багатьох країнах проголошеною державною. Для немусульман він є чудовою пам'яткою арабської класичної літератури і середньовічної арабської мови, яка збереглася до нашого часу майже без змін. Батьківщина Корану, спекотні на півпустелі і зелені оази Аравійського півострова у давнину заселеного кочовими і осиленими арабськими племенами. Назва священної книги мусульман походить від арабського слова Аль Куран, читання в голос, на пам'ять. Згідно з ісламом, це откровення, прочитані пророку Мухаммаду, Янголом Джибрілом. У біблії Гавріїлом з небесної першокниги від імені Аллаха Бога. Відбулося це в VI столітті зовсім недавно в порівнянні з іншими священними книгами людства. Від нового заповіту Коран відділяє аж 600 років, а відвед 12 століть. Пророк Мухаммад, той, кого хвалять, народився в 570 році в Меці. Це велике торгове місто розташувалося на перетині давніх караванних шляхів з Індії і Візантії до Африки та Європи, а тому жили в ньому люди різних віросповідань – язичники і буддисти, іудеї, і християни, День народження Мухаммада збігається з днем його смерті. Такий символічний збіг дат згідно з ісламом, наголошує на особливій місії останнього посланця і пророка Аллаха. Його жетепис, як і біографії інших засновників релігії, містить численні легенди і описи дивних подій. Наприклад, вважається, що під час народження. Мухамада на його матір з неба лилося чудесне сяйво. Коли ж він з'явився на світ, у меці впали і розбилися язичницькі ідоли, і в головному храмі на північному заході Ірану згасло полум'я. Відомо, що пророк рано осиротів, і ним опікувався дядько Абу Таліб. Певний час Мухаммад пас кіз і Овець, а коли йому виповнилося 12 років, разом з Абу Талібом вирушив у подорож до Сірії в складі торгового каравану. Імовірно, саме тоді Мухаммад уперше ознайомився хри з християнською, іудейською та іншими релігіями. Легенди розповідають, що в Сирії якийсь християнський аскет. Начебто впізнав у хлопчикові майбутнього пророка і провістив йому велике майбутнє. У 21 рік Мухамад уже мав у меці репутацію надійної, солідної людини і за рекомендацією дядька вступив на службу до багатої вдови Хадіджі, змушеної самотужки провадити каравану торгівлю. Незабаром Мухамат. І Хадіджа покохали одне одного і одружилися, незважаючи на протести з боку родичів. Шлюб приніс Мухамаду достаток. Відтак він дедалі частіше перебував у філософських роздумах, полюбив усомітнюватися на горі хіра поблизу Мекки. Близько 610 року в ніч в могутності перед Мухамадом з'явився Янгол джібріл із сувоєм, загорнутим у парчеве простирадло, і наказав читай. Оговтавшись від потрясіння, Мухаммад відчув. Що слова першого откровення Аллаха, ніби закарбовані в його серці, і почав проповідувати, як і всі віщуни, він говорив пристрасно, інколи несамовито. Промови його, що складалися з коротких рубаних фраз, зі своєрідним ритмом і Римою звучали як римована проза. Спочатку в проповідях Мухаммада не було нічого нового в порівнянні з іншими віровченнями. Пророк сповіщав близькість страшного суду і обіцяв праведникам здійснення одвічної мрії мешканця постелі, з тінистими садами і прохолодними джерелами, а грішникам вогненне пекло, жахливіше від розпечених пісків. Однак із часу Мухаммад закликав відкинути старих ідолів, визнати єдиного бога Аллаха і беззастережно скоротити його волі. Іслам у перекладі з арабської означає покірність присвячення себе Богу. Насправді це означало підкорення всіх правовірних арабської муслім, звідси і друга назва ісламу, мусульманство, новому пророку. Це положення закріплювалося формулою: Немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммад, пророк Його. Щоправда, більшість аравійців вважали за краще і надалі поклонятися лише своїм родоплем'яним божествам, серед яких були небесні светила, джерела, дерева, скелі і навіть камені. Мухамаду і його прихильникам довелося тікати до сусіднього міста Ясріб. Пізніше Медіна, місто пророка. Переселення відбулося 622 року, і саме ця дата стала початком мусульманського літочислення. Тут Мухаммаду поталанило більше. Незабаром на його бік перейшли кочові племена. І 630 року владу пророка визнала практично вся Аравія. Щоб нову релігію прийняла і знать меки, Мухаммад оголосив тамтешній храм Каабу головним святилищем ісламу, а паломництво до нього хадж обов'язковим для кожного мусульманина. На той час книги Корану як такої ще не існувала. За життя Мухаммада послідовники записували його откровення на пальмових листках, кістках тварин, каменях. Але більшість за арабською традицією заучували ці промови на пам'ять. За рік після смерті пророка в запеклій битві загинуло чимало знатних мусульман, які знали Коран. Відтак за сприяння найближчого соратника і особистого секретаря Мухаммада Зейда було зроблено нові записи. До Корана входять 114 фрагментів, які називаються сурами, і складаються з віршів аятів. У перекладі з арабською аят диво, знамення. Адже за легендою Мухаммад на доказ свого божественного пророчого дару продекламував саме коранічні вірші. Сури зазвичай поділяють. Намиканські і медінські відповідно до періодів перебування Мухаммада в Меці та Медіні. Не маючи змоги організувати текст за тематичним або хронологічним принципом, матеріал розмістили в порядку зменшення обсягу окремих сур. Останні найменше складається лише з кількох рядків, тим часом як перші цілі трактати. Винятком є лише перша сура. Аль-Вахіта відкриваюча, хоч і невелика, за обсягом, проте найголовніша для мусульман. Вважається, що весь Коран уміщено в цій сурі, а вона своєю чергою зосереджена в першій фразі, а ця фраза у першій літері. Літера ж сконцентрована в крапці, над нею, яка є першою краплею божественного чорнила, і ця крапля прототип усес усесвіту. Першу суру читають під час усіх мусульманських обрядів і часто використовують в оформленні храмів. Словами першого аяту альфахіти, ім'я Аллаха, милостивого, милосердного, починається кожна наступна сура, окрім дев'ятої. За традицією, так розпочинаються і молитви, і листи, і навіть літературні твори. Сури Корану вельми різноманітні за своїм змістом. Створюючи нову релігію, Мухаммад спирався на легенди арабських племен, перекази народів, що жили задовго до появи ісламу. У Корані є перекази біблейних сюжетів, притчі, клятви, погрози і застереження. Описи історичних подій, міфологічні оповіді, роздуми про будову світу, правові міркування тощо. Варто зазначити, що Коран з повагою оповідає про біблійних героїв Адама, Авеля, Ноя, Нуха, Соломона Сулеймана, Моїсея Мусу, Іосифа, Юсуфа, Івана Хрестителя, Марія Мар'ям, Ісуса Ісу та інших, наприклад, у Сурі, 19 Мар'я детально відтворена історію народження Іси. Однак, на відміну від нового заповіту, для мусульман украй важливо, що Іса людина і тільки людина, навіть якщо він дуже близький до Бога, і народження його було незвичайним. Коран наголошує, що Іса не син Бога, а лише його посланець.